Бурштиновий ангел, аплодисменти і теплі слова подяки. Так відзначили кращих благодійників і меценатів краю. Сьогодні церемонія, вона є дуже позитивна. Люди, які виходять на сцену, це дійсно заслужені організації і зміцнення громад, і самооборона Нітішина, інші організації, і бізнес-організації, що дуже важливо. Добро починається від тебе. Є такий девіз. Кожен має на своєму місці робити добре свою справу. Я дякую, що на Хмельниччині таких людей є дуже багато. Цьогоріч про участь у всеукраїнському конкурсі заявили 744 претенденти. Хмельниччина – третя за кількістю учасників. Визначенням переможців у 8 номінаціях займалася спеціальна експертна рада. Кращих благодійників обирали серед бізнесменів у світі та культурі, соціальній сфері, у захисті України, у допомозі дітям. Визначили мецената та волонтера року. Те, що стосується АТО, те, що стосується допомоги, це було пріоритетом всього колективу, не тільки мене як керівника. Всі збиралися, допомагали. А зараз в нас, знаєте, добре правило. Щотижня обов'язково їде волонтерський бус туди, на схід до хлопців. І щотижня ми його вантажимо. Тому, коли звертаються і інші організації, благодійні, всеукраїнські за допомогою, ми допомагаємо. Для нас ця нагорода є дуже цінною відзнакою нашої роботи. І участь у цьому конкурсі на всеукраїнському рівні ми вже брали і також були переможцями. Тому ця нагорода є таким продовженням нашої плідної праці на благо України. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.